У самому центрі футбольної Одеси на стадіоні «Чорноморець» відбулася матчева зустріч зіркових команд. У складі збірних зірок України та Одеси можна було зустріти чимало цікавих знаменитостей. Зокрема, це представники шоу-бізнесу, коміки та легенди спорту. Зазначу, що цього дня на стадіоні панувала дружня та водночас спортивна атмосфера. Дуже позитивні емоції, приємні враження в мене завжди, коли я приїжджаю до Одеси. Це моє улюблене місто за багато років. І навіть сьогодні така сонячна погодка, трохи тучки, хмарки з'являються, але це нам не завадить. Я сподіваюся, що сьогодні буде дуже гарний матч, тому що зібралось дуже багато людей, гарних людей. Це і, по-перше, я буду грати за Одеситів, що мені дуже приємно. Ми будемо грати з хлопцями, діячами культури, шоу-бізу. Там дуже багато друзей серед них, тому я думаю, буде дуже круто. Ну, враження, по-перше, яскраві, добрі враження, тому що ми робимо гарну справу, як звучить наш як слоган, можна так сказати, а взагалі це таке від серця, що футбол заради перемоги. Ми йдемо разом до перемоги і знаходячись тут, на цьому великому полі, дивіться, наскільки тут атмосферно, просто надихаюся такою силою. Здається, що я зможу сьогодні навіть грати в футбол. На професійному 100% перший досвід. Дивіться, я з вами говорю, я вже захекався. Але 5 років тому ми разом з друзями по театру, з моїми колегами, мали в нас таку традицію кожну суботу там виходити і грати в футбол в дворі. З міркувань безпеки матч відбувся без вболівальників на трибунах. Однак всі бажаючі мали змогу переглянути це спортивне видовище завдяки онлайн-трансляції. Головною метою заходу стало зібрання коштів на підтримку нашим янголам-охоронцям, які сьогодні захищають нашу країну. По-перше, мене це все переповнює, тому що для мене це нове. Я ніколи не грав в футбол, ніколи в своєму житті. Один раз чи два рази в першому класі стояв на воротах. Більш мене як-то судьба на поле не виводила. О, Юра! О, тренер наш, Юра Великий. Це дуже круто, це дуже символічно. Мені здається, що це історичний матч, тому що це в Одесі. Вчора літали безпілотники іранських придурків. От. Так що, але це нас не зупинить. Матч состоїться, і ми зберемо дуже багато грошей для Збройних сил України. Сьогодні неважливо, хто сьогодні переможе, тому що сьогодні понад 50 зірок шоу-бізнесу, зірок футболу. Ласка, ну просто я сліжу ще і за полем, коби. Вот. І мені здається, що саме головне сьогодні, що перемогла Україна, ми зібрали якомога більше грошей. Ну, мене радує те, що ця зустріч состоялась як факт, що тут огромне кількість прекрасних людей, патріотів, благодаря яким сьогодні, я сподіваюся, ми зберемо достатньо серйозну суму на допомогу ЗСУ, ну і кожен із учасників отримає удовольствие від процесу. І кожен день потрібно думати над тим, що ти сьогодні зробив для того, щоб наша армія стала сильнее і нашим ребятам на фронті було проще. І для досягнення цієї цілі хороші абсолютно всі средства. І якщо з допомогою футболу ми зможемо зібрати серйозну суму і допомогти, ну це прекрасно. Головний меседж цієї події – футбол заради перемоги. Дехто з учасників зустрічі вже мав успіхи у великому спорті. Проте більшість у футбол на професійному полі грали вперше. Такий масштабний футбол на великому полі з великими футболістами, з великими людьми я граю другий раз. Перший був недавно, там місяць-півтора назад в Ужгороді. Зараз другий мій футбольний серйозний матч. Вот. Ну і перша жовта карточка сьогодні. Тобто емоції переповняють, я не знаю. Ну, приєднатися до таких людей, це, то бачите, тут Ващук, Михаличенко, ну, такі, знаєте, в общем, не зря прожив, знаєте, эту жизнь, уже можна і так сказати. Хоча, чесно говоря, футболом ну, не займався, ніколи не грав толком. Посмотреть з друзями по телеку, з півком, це я можу. А от так, щоб на полі зіграти, ну, і таке має бути в житті. Ох, ну, по-перше, я вперше на стадіоні, саме як не глядач, як гравець, прямо тут, на газоні. І це дуже чутливий момент, коли ти спускаєшся прямо, і є таке світло на арену. Це, ну, щось надзвичайне. І я такий хочу, боже, я хочу чаще грати.
частіше. Ну що, я очікую, я буду, ну, до кінця грати. Нам необхідна перемога. Ми ніколи ні в житті не грали в футбол. У нас, в принципі, вся здесь мотивація – це допомогти ребятам зібрати побільше грошей для людей, які пострадали від війни в Україні. Вчора попередили, сказали, що ми не одні, хто не вміють грати. Так що трошки легше стало, щоб вийти взагалі на це поле, взяти цей м'ячик та щось з ним робити. Блін, я чесно признаюсь, готовились, немножко готовились даже с друзьями, там, расскажите, что такое футбол и как, потому что мы играем просто, на самом деле, мы играем только в баскетбол. И тут впервые выходим на поле, и во время тренировки я тяну мышцу, свой квадрицеп, и я начинаю, меня вызывает тренер туда, и я все поле вот так вот бегаю и понимаю, бляха-муха, приехал с Киева поиграть в футбол. На полі чорноморця ми також зустріли справжню легенду баскетболу, чемпіона NBA Станіслава Медведенко. Цікаво, що перед тим, як почати грати у баскетбол, Станіслав займався саме футболом. Каже, що цей вид спорту добре допоміг йому створити професійну кар'єру у баскетболі. Футбол був мій перший вид спорту. Я починав грати в футбол, а потім якийсь час виріс і перейшов на баскетбол. І взагалі мені дуже допоміг футбол потім в навичках і в баскетболі. Бо грати ногами в баскетболі дуже важливо. Не так, що координація мені допомогла. Такими івентами якраз людей потрібно розгружати, показувати свій приклад, що зараз іде війна, але життя не закінчується. Потрібно набиратися сил і далі боротися за нашу державу. Крім складів команд, достатньо зірковим був і тренерський штаб. Одеська збірна була у розпорядженні тренера Семена Альтмана. Збірну зірок і легенд України очолив олімпійський чемпіон Олексій Михайличенко. Легенда українського футболу зазначив, що результатом своїх підопічних у цьому матчі залишився задоволений. Сьогодні я повернувся на цей легендарний стадіон цього міста, це футбольне місце, це місто, яке завжди було одною з головної мек футбольної України, тому я рад, що сьогодні знаходжусь знову тут. Футбол завжди усі грали. Багато хто розмовляв, але грали усі. Тому це дуже приємно, коли ми бачимо тут і різноманітні, і баскетболістів, і футболістів, і юмористів, і журналістів усіх. Це об'єднує, футбол завжди об'єднував. І мені дуже приємно, що ця команда, вони поводять себе як друзі, як гравці. Вони всі забули про свої професії. На сьогодні для них головне – це гра в футбол. Рахунок матчу з пенальті відкрила акторка жіночого кварталу Катерина Нікітіна. Гумористка каже, що навіть не зрозуміла, як їй вдалося це зробити. Однак почуття, які вона отримала вже після усвідомлення, дуже яскраві. Мені здається, що все вдалося, все круто проходить, я дуже кайфую, я виходжу на поле, я кайфую. Ми взагалі це все робимо в першу чергу для допомоги нашим героям і в другу чергу для емоцій, тому що зараз нам дуже необхідні позитивні емоції, а саме спортивні – це розганяється ваша кров, ви стаєте більш щасливим, ну взагалі для здоров'я корисно. І емоції неймовірні, забитий гол – це дуже круто, я не знаю, я просто навіть ніяк не відреагувала, тому що я не очікувала, і я така, блін, що сталося, а потім така, блін, ми вже відкрили рахунок. Коротше, дуже в голові каша така, але дуже крута, позитивна каша. Наприкінці спортивної події наша знімальна група вирішила поцікавитись у Юрія Великого, пародії якого надають наснаги українцям щоденно, як на цю зустріч відреагував би президент України Володимир Зеленський. Дуже гарно відреагував би. Мені здається, все, що зараз відбувається в країні, доречно. Те, що може принести якусь користь нашій країні, це все, я вважаю, завжди правильно. І це все має бути. Так, 36,6. В матчі «Зірок» переміг «Мир». Яскравий футбольний поєдинок завершився нічиєю з результатом 8-8. Цікаво, що навіть серія пенальті не визначила переможця. Після перемоги Одеса 100% прийме ще не один матч «Зірок». І тоді вже вболівальники обов'язково стануть частиною цього футбольного свята. Василь Базавлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».